Сьогодні у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Обава відбувся чин похорону та прощання справжнім героєм Павлик Анатолієм Сергійовичем. Захисник народився 2 червня 1980 року. До храму прийшли рідні, побратими та небайдужі українці, аби віддати шану захиснику. Сьогодні знову під сводами цього святого храму Господь зібрав нас, щоб проводити в останній путь брата нашого в Христі, новопредставленого воїна Анатолія. Він рішив залишити свій дом, своїх дітей, онуків, родину, батьків і піти захистити їх від неприятеля, від ворога, щоб він на нашу землю не прийшов. У чоловіка залишилося двоє синів та батьки. Військовослужбовець прагнув вибороти вільну та незалежну державу для своїх рідних та всього українського народу. Був хоробрим та відданим сином своєї батьківщини. Виростив і виховав двох чудових синів. Сьогодні, мої любі, вустами священика прощаються з вами. Прощається від сина Михайла, від сина Миколи та Катерини. Прощайте, мої дорогі діти. Пробачте мені, що так скоро покидаю вас. Знайте, що я завжди любив вас, ви зігрівали моє серце і радували мене. Прощається від люблячих батьків, які завжди піклувалися про нього. Наш захисник загинув 13 жовтня поблизу села Приютне Запорізької області, захищаючи батьківщину від російських окупантів. Всі, хто прийшов з молитвою проводити його вічність, віддати дань поваги, і склонити серце своє і коліна перед його мужеством, героїзмом, виявити свою любов і повагу до нього за те, що він зробив заради нас. Є багато тайн воїнів, які перед Богом сіяють на небесах, а ми тут на землі будемо молитися за них, щоб Господь простив земні зрішення, упокоїв душу. Пам'ять про подвиг військовослужбовця житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника.